Зимовим холодом міцної ворожби червоні хмари над столицею повисли. Спливає осінь жовтим подихом журби. Втрачаються думки, надії, віра, смисли. Старий Дніпро заплющив очі голубі, закрив на застібку фарватери і луки. Розтану в небі і загублюся в тобі. Стальними ранками і птахами розлуки. Ти сивим попелом манерних цигарок всипаєш рясно час і відстань поміж нами. Ти нелогічно, мов психоделічний рок. Твоя любов мені нагадує цунамі, найбільш нещадну, найпотужнішу стихію, яка завжди несе коктейль смертей і болю. Всміхнуся гірко я і по траві сухій, і відправлюсь з осінню шукати кращу долю.